Slavi Tebo, aj vino, pšenicu, duhom, plin, svetim, jesi svet, sam da sada u vijeki, u vijekove, vijekova. Amin! Gospode Isuse Hriste, plin, pšenicu, tebi, vino, duhom, plin, svetim, jesi svet, svak da sada i veke, veke, vekova. Amin! Gospode Bože, da slavu čast, svetova, proroke, liči, molzam, primi se, mila, srce, žrtve, pa ne žesti, tvoje žrtveni. Amin! Gospode Isuse Hriste, Bože, da slavu čast, Svetoga proroka liči molta primi se, mrosetne žrtve pre nebeske tvoje žrtveni. Amin! Oslavi čest na smrti Gospode žrtve pre nebeske tvoje žrtveni. Oslavi čest na smrti Gospode žrtve pre nebeske tvoje žrtveni. Oslavi čest. Святі мученіці ж не добре задаче словаше, і не чашеся, молітеся до Господу, помілувати вся душа наші, сама Тебе, Христе Боже, Троица, єдино сушая, Ісаїє Ликоєва ім'є в очеві, і роди сина Еммануїла, Бога же і чоловіка, Востог ім'я Єму, Його живе мічаюше Дєво, облажа. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, молитвами святого пророка Ілії, милостиві очисти множества согрешення наші, і нині і присно, і во веки вікова, мин, молитвами Богородиці милостиві очисти множества согрешення наші. Помилуй нас, Боже, по велиці милости своєї, і по множеству шедро Твоїх очисти беззаконія нашя. Незблагодаття таго духа нас обра, і сізенчий крест твой благолєб, благословен.